Друзі, хочу коротенько доповісти про роботу Зимагро, юридичний відділ. Прочитаю, що було правильно. Вербенець Тетяна. Це матір полоненого. Бригаду не буду казати, тонкощі не буду казати. Не в Ковчані наші земляки безпосередньо звернулись по полоненому, роз'яснив матері, як писати звернення в координаційний штаб, як потім, щоб не загубилось, продублювати в ДБР. Це все кози так подавав, проконтролював, як писали, проконтролював, як запит на частину писався. І зараз можете перевірити списки останніх полонених, останніх, що ця фамілія Вербенець, хлопчина вже вдома. Це зробила команда Зимагро, це зробив я, Сяниця Олексій. От. І отаким от чином хотів позитивно для громади відзвітувати. Якщо є питання з полоненими, то це треба вам звертатися в Зимагро інфо до Сяниці Олексія. Мира нам, перемог, дякую.